коронавірус і самотність. Пандемія болюче вдарила по людях, які мешкають у будинках для літніх. Через карантин старенькі рідше бачать рідних і майже не виходять на двір. Як хоч трохи розфарбувати карантинні будні таких людей, знають у Німеччині. Тетяна Логунова розкаже. Спочатку екскурсія Кельнським собором, потім прогулянка лісом і на сам кінець візит на різдвяний ринок. У німкині Аннелізи Ріхман, яка мешкає в будинку для літніх людей, щодня насичена програма. Місця, які вона любить з дитинства, старенька відвідує завдяки окулярам віртуальної реальності. Це так чудово знову побачити всі ці місця. Спершу я віртуально побувала в Кельнському соборі. Це саме те місце, куди б я одразу пішла, якби не було епідемії. На віртуальні прогулянки залюбки ходять і інші мешканці будинку для літніх. Під час карантинних обмежень, коли соціальні контакти зведені до мінімуму, такі екскурсії допомагають бабусям і дідусям почуватися менш самотніми. Стареньких, звісно, відвідують родичі, але всі розуміють, що це ризиковано. Діти і онуки кажуть, ми хочемо захистити своїх рідних, боїмося їх заразити. Тому відвідування обмежені і завжди проходять із дотриманням усіх санітарних норм. Нині скрутні часи, але разом ми точно впораємося. А це вже будинок для літніх людей у містечку Ерленбах. Ранкову гімнастику для його мешканців проводять не соціальні працівники, а роботи. Крім занять спортом, роботи співають, танцюють, вимірюють температуру і розвозять стареньким необхідні медикаменти. Якби цей робот ще прибирав, прав і готував їсти, я б його всиновила. Дуже він мені подобається. Ці роботи проводять і терапевтичні заняття, розважаючи наших стареньких іграми. І розмовляють не тільки німецькою. У нас є робот, який володіє турецькою, для людей з міграційним походженням. У нашому регіоні їх 20%. Він розповідає чудові турецькі казки. Використання роботів дозволяє знизити кількість соціальних контактів між персоналом і мешканцями центру, а відповідно і ризик зараження коронавірусом. У німецьких будинках для літніх мешкають понад 800 тисяч осіб, і вони перші в черзі на вакцинацію проти коронавірусу. Щойно препарат пройде сертифікацію, зробити щеплення запропонують саме цим людям, щоб вони могли швидше повернутися до нормального, не самотнього життя. Тетяна Логунова, Геннадій Нікієнко, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер».